В целом, мне очень приятно за нашу страну, мне очень приятно за нашу нацию. Чому Бог нашій країні такі випробування дає? Наскільки наш народ об'єднався. Героїзм, який показують ребята Азовсталі, це буде записано огромними буквами в історії України. Ви посприяли те, що жінка-медик з'явилася в інстаграмі Бекхема. Футбол в такий час має бути? Ми вистоїмо. Всім вітання, друзі! Українські топові спортсмени завжди були амбасадорами молодої української держави у світі. Тому що про Кличків, Шевченка, Світоліну, Усіка, Ломаченка знають по всьому світу. І їхня роль в нинішніх умовах надзвичайно велика. Розкажу це на прикладі Андрія Шевченка, який з перших днів широкомасштабної війни вімкнувся в цей інформаційний фронт. Розповідати всьому світу про те, що відбувається в Україні, і збирати допомогу. Він проводить дуже багато гуманітарних акцій, про які ми знаємо, а про деякі навіть не здогадуємося. Наприклад, мені вдалося дізнатися, що саме він посприяв тому, що Девід Бекхем на день віддав свій інстаграм, де на хвилиночку більше 70 мільйонів підписників українському медику з Харкова, для того, щоб розповідати, що відбувається в українському місті. Андрій Шевченко вперше приїхав в Україну зі старту широкомасштабної війни. Він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським, став амбасадором благодійної платформи United24 для збору коштів підтримку України. Ну і після цієї зустрічі ми вже побачилися, щоб записати ось цей відос. Народ, підтримуйте громадянську позицію Андрія Шевченка лайком, наш проект підписочкою, ну і надзвичайно важливо, просто насолоджуйтесь від цього відосу і від свого життя. Андрій Миколаївич, ви вперше приїхали в Київ після старту широкомасштабної війни. Що ви відчули тут зараз? Наскільки змінився Київ? Змінився дуже сильно. Ну, я бачу, що є дуже хороша позитивна атмосфера. Я чувствую, что в общении, пока я был здесь, что мы верим в нашу победу, что у людей появляется, она есть, вот вера в то, что мы победим, что мы выстоим, добьемся наших прав, и все будет хорошо в Украине. Ви стали амбасадором фонду United24, так? Ви зустрічалися з президентом. Я пам'ятаю цей момент, ви коли знімалися в одному фільмі, да, була така історія, ви грали Тараса Шевченка, він грав, я не згадаю кого, але ви в різних ситуаціях бачились. За цей час, от остання широкомасштабна війна, він вразив весь світ, те, що він не втік, що він залишився з людьми, відстояв Україну. Ваше спілкування, що ви скажете, що ви відчули, ви спілкувавшись з ним? Ну, в первую очередь, для меня огромная честь сегодня быть первым амбассадором, первым послом United24. Я очень рад встрече сегодня с президентом. Особенно в первые дни войны он смог объединить людей. Он дал эту надежду, веру в людей. И, конечно, наши люди героически защищали нашу страну и продолжают, наша армия, честь и хвала, и огромный поклон всем ребятам, которые сегодня воюют и с доблестью и честью защищают нашу страну и будут это делать до конца. Ви були впевнені в ньому, що він от в такий важкий момент так себе покаже? Тому що до широкомасштабної війни, до виборів дуже часто говорили, що, мовляв, актор не потягне, в країні війна, Росія нас атакує. Ви були впевнені в ньому? Люди, коли от з'являється така стресова ситуація, дуже мало людей, які можуть проявитися так. І дійсно президент, він показав таку силу духа. Я думаю, многие не ожидали этого. Наш президент, он очень талантливый человек. И самый большой, наверное, его талант, то, что он умеет объединять людей. И он любит Украину. У вас завжди теплі були стосунки з ультрасами Динамо, да? Вони є
одним з таких активів тих людей, які на фронті, і нас зустали, і окремі фанати, вони зараз стали ну просто іконами, героями. Да? Редіс Прокопенко, Денис цей. Ви в Мілані спілкувалися з ультрасами теж близько. Ви, я думаю, що теж були впевнені в них, да? Що вони завжди будуть на перших рядах. Я думаю, вот этот героизм, который показывают ребята Азовстали, это будет записано огромными буквами в истории Украины. И то, что там болельщики Динамо, болельщики сборной Украины, болельщики разных клубов наших, это тоже говорит о том, что футбол очень важен для Украины, что футбол – это такое объединяющее звено. Но то, что делают наши ребята, это просто трогает сердце. Так как они защищают, так они стоят до конца. Спасибо вам огромное. Ви багато з нею за кордоном працювали, не тільки інформаційно, але я чув історію, що ви там допомагали проти гази, да, знайти якісь засоби протихімічної атаки. Про це ніде нічого не відомо. Тож я чув, що ви посприяли те, що жінка-медик з'явилася в інстаграмі Бекхема. Це теж з вашої, як сказати, ви включилися в цю історію. Да? Тобто багато людей не знають те, чим ви займалися під час війни з тим фронтом. Я думаю, Дэвид Бекхэм, он человек с большим сердцем. И кроме того, что он сделал донейшн, еще дал возможность в своей Instagram говорить о наших героях-медиках. Девочка из Харькова, она врач наш, которая спасала детей. Это действительно такие героические поступки. Я, конечно, поблагодарил Дэвида за это все, и у меня есть личное отношение с ним. Мы давно дружим, общаемся, поэтому те люди, которые поддерживают Украину, те люди, которые понимают, таких очень много. Но очень приятно то, что именно известные люди, мы видели, что какое количество европейских звезд и музыки, и кинематографа, и спорта. Многие из них приезжали сюда, в Украину, с концертами. И, конечно, наши украинские звезды, которые включились с первых дней войны в поддержку, в поисках денежных средств. И каждый из них проявил свои инициативы. Это было просто настолько, с такой гордостью я смотрел на это. И мне очень приятно за нашу страну, мне очень приятно за нашу нацию, которая объединилась в этот момент и продолжает эту борьбу. Ми обов'язково побідемо. Ви живете в Англії вже багато років. Як ви вважаєте, чому Великобританія настільки активно нас підтримує? Вони такі, мені здається, локомотив цього всього. Да? Тобто Джонсон займає дуже таку радикальну позицію за нас проти Росії. Чому вони в епіцентрі цього всього? Великобритания – это действительно одна из самых первых стран, которая буквально сразу же включилась. И Борис Джонсон, да, действительно, он очень энергичный. Я думаю, это в отношении к нашей стране, к людям. И есть такая мировая тенденция, то есть захватчики, люди, варвары, которые приходят и пытаются нагло захватить, прийти на чужие земли. Сильные страны, сильные нации, они, и Англия является сильной страной, сильной нацией. Они сразу же дали руку поддержки Украине и дают ее сейчас. И это очень вдохновляет, и мне очень приятно за мою страну. Ви, в принципі, з росіянами, ми всі спілкувалися дуже часто, і ви їздили туди на спортивні події. Ви взагалі могли колись подумати, що вони ось так от нахабно можуть вбивати нас?
хотіти вбивати нашу країну. Я не мог даже представить, що такое може произойти. Поэтому... Но это произошло, каждый из нас понимает это. Сегодня все надо сделать для того, чтобы дать им отпор, чтобы убрать их с нашей земли. Сегодня на это все направлено. Все силы нашей страны, человеческие силы на это направлены, на армии наши. Ви ніколи не задумувалися про те, чому Бог в нашій країні такі випробування дає, да, постійно? Ви в книзі писали про Чорнобиль, да, такий етап важкий, потім розвал, 90-ті, все теж тяжко, в принципі. Далі політична якась нестабільність. І ми от постійно живемо, да, в якомусь такому, ну, у нас немає також 5 років спокійно, постійно якісь. Ми маємо пройти це випробування. Ви думали, чому люди в Англії живуть там плюс-мінус, да, це стабільно, немає курсу, так не стрибає, бензин не стрибає, економічно люди живуть топ. Чому ми так? Які б не були в житті потрясення, які б не були ситуації життя, життя треба прожити. Я бачу, наскільки наш народ об'єднався. Да, это будет очень тяжелая война для нас, будут большие потери. Тяжело даже думать об этом, о тех потерях, которые уже есть, и которые сейчас, на сегодняшний момент даже происходят на войне. Наши ребята гибнут. Но каждый из нас сегодня борется за будущее. Будущее наших детей, нашей земли. Нашей страны. Поэтому жизнь такая, что она дает очень тяжелые испытания для нас всех. Мы обязательно пройдем, как нация, мы еще станем сильнее. Футбол в такий час має бути, як ти вважаєш? Тому що є дві думки, я поясню. Да, один футболіст подзвонив, який зараз в Збройних силах, він каже, що мені робити, якщо чемпіонат продовжується, то мені треба йти зі Збройних сил. Я не можу піти зі Збройних сил, війна не закінчилась. З іншого боку, люди, футболісти, які сидять просто, вони простоюють, нічого не відбувається, там не втрачають кваліфікацію, не могли чимось допомогти. Як ви вважаєте, має бути чемпіонат в таких умовах? Чи це зараз недоцільно взагалі? Это вопрос. Я думаю, что мы прекрасно понимаем, что нам надо найти выход, чтобы сбалансировать это все. Нам нужен баланс. И я думаю, страна должна жить. Все будет зависеть от того, какая критическая обстановка будет на сегодняшний день. Обстановка очень тяжелая, но мы часть нашей земли освободили, мы отодвинули врага. Сейчас скоро начнутся игры национальной команды. 1 числа она играет, я имею в виду официальные игры, в которой будет разыгрываться путевка на чемпионат мира, и это очень важное событие. Это очень важное событие, прежде всего, для всей нации, для болельщиков, вообще для каждого игрока. И еще раз, независимо от результата, я больше чем уверен, что тренерский состав и, прежде всего, футболисты, они все сделают, чтобы команда была подготовлена, она выступила на максимум. Они отдадут все силы, мы будем гордиться им только за то, что они это будут делать на максимум своих возможностей. И, конечно, надо думать о том, как сохранить футбол, что делать дальше, потому что, еще раз, надо найти баланс. Надо найти баланс, я понимаю. Надо думать, надо планировать, надо выходить. Я думаю, это совместное должно быть решение. Клубов, суспільства? Я думаю, совместное решение всех. То есть,
Є пріоритети там в спорті. Ми всі прекрасно розуміємо, що спорт неможливо зупинити. И если его, и, ну, это неправильно будет его остановить. Но это надо найти баланс определенный, чтобы все эти структуры работали и работали только на благо страны. Друзі, маю вам зізнатися, що зі стартом широкомасштабної війни я не отримую кайфу від футболу. Я дивлюсь його, так. Іноді вмикаю, але після матчу, окремі ігри, я навіть не знаю, який результат, хто забивав. Тому що мені здається, що це зараз не той час. Це не важливо, це не на часі. Виключення – це коли я коментую футбол, я реально серйозно готуюсь, занурююсь в саму гру, і там я отримую насолоду. Це правда. Але є поєдинок, який я реально чекаю. Це матч за вихід на чемпіонат світу. Плей-офф Шотландія-Україна. Я навіть заліз на сайт наших партнерів компанії Favbet, щоб глянути, хто ж фаворити. Виявляється, шотландці фаворити. На них коефіцієнт 2 з копійками, на наших 3 з копійками. Але я вірю в українську команду, думаю, ми переможемо. Якщо вам цікаво, то залітайте по лінку в закріпленому коментарі та будьте всередині гри разом з Favbet. Подумай про найкращий матч у житті. Ти можеш забути усі небезпечні моменти, але не ті фінальні секунди, які, здається, тривали вічність. Favbet. Будь всередині гри. Ви вірите, що після такої паузи на чемпіонаті збірна може підготуватися добре і пройти оці два важких матчі, пройти на чемпіонат світу? Ви вірите в це? Я вірю в дух наших ігроків, я вірю в желання, я вірю в успіх. І ще раз... Я верю в то, что наши футболисты отдадут все, что можно. И за это я им буду только благодарен. Это самое главное. Потом, какой будет результат, мы посмотрим после этого уже на футбольном поле. Я 100% уверен, что ребята дадут все силы. На завершення хотів би вам подякувати всім футболістам, ті, хто за кордоном і в Україні, те, що ви постійно цю тему підіймали, ви стали цим амбасадором України в світі, тому що вас чули в Англії, Зінченко, Ярмоленко, Кличко виступали в Німеччині, їх постійно теж слухають і в Америку теж їздили. Тобто ви в один момент розуміли, що треба говорити, постійно наголошувати, нагадувати, підтримувати, збирати, так? Я прийняв для себе рішення, це було третій день війни. Я принял для себя решение, как я могу быть полезен своей стране. Вот до сегодняшнего дня у меня было много поездок, сегодня я здесь, и я очень рад, что я стал первым амбассадором United 24. Для меня это огромная честь. Буду все делать для того, чтобы было привлечено больше средств для нашей страны. Вы сейчас проводите матч ЗТО спільний. Частина коштів іде Україні, так? Як вам вдалося ЗТО переконати, що треба допомогти Україні? Це було його предложення. Його? Да. В Африці теж великі проблеми. Я знаю, що Україна от ніколи з Африкою там не співпрацювала, да? І нам важко їм пояснити, що у нас відбувається. Вони кажуть, так у нас там дуже великі проблеми. Людям нічого їсти. Да? Два года назад, когда должен был быть этот матч, он был не проведен, потому что был COVID. И это было важное событие, чтобы помочь африканским странам. И я с удовольствием откликнулся на идею то участвовать в этом матче. Но сегодня он понимает, какая тяжелая ситуация в Украине. И один из лотов, которые будут благотворительным квотом, он отдал для того, чтобы средства после его продажи пойдут на United 24. Ну, перш за все, для мене це велика честь. Я пишаюся нашою країною, я пишаюся нашим народом, нашим країною. І бути послом United 24 – це велика честь для мене. Ну що, зацінили українську мову Андрія Шевченка і взагалі його громадянську позицію? Не забувайте поставити за це вподобайку, щоб відео краще рекомендувалось. І ще від вас я чекаю вашу позицію. Чи потрібно проводити наступний чемпіонат України, якщо це доведеться робити за кордоном, якщо війна затягнеться? Чи потрібно це робити? Будь ласка, залишайте свою аналітику під цим відео, тому що мені ця тема реально дуже цікава.